Як ваші справи? Здоров'я стало краще, дійсно, і так відчуваю себе набагато краще. Це пані Лідія, жінка, що у 2019-му відчула гострі болі у грудях. Не зволікаючи, пішла до лікаря. Після обстеження з'ясувалося, що у неї рак. Друга стадія була і агресивний. Шокувало дуже серйозно. Зробили мені операцію, після того хімію. І тепер я кожного року наблюдаюся, в мене все добре. Така ж доля спіткала і пані Олену. Як справи? Справи гарно, але хочу, щоб ви мене подивились контрольно. Шви зняли, сказали, все гаразд. На онкологію захворіла 3 роки тому. Олена з Харкова. Ділиться, їздить на огляди у Дніпро, бо тут високий рівень медицини. В обласному онкоцентрі і робила операцію. У неї була 2-га стадія. Нащупала в груді у себе опухоль. І коли пішла на обстеження, це підтвердилось. Був проведен курс спочатку хіміотерапії, потім була операція, була лучова терапія, тобто повний спектр. Комп'ютерна томограма показала, що все гаразд, але треба спостерігатися. У рожевий жовтень на прийом до мамолога записалася і я. Взяла направлення у сімейного лікаря і зараз піду на консультацію та огляд. Медик запитує, як себе почуваю та чи є болі. Мене проконсультували, оглянули і сказали, що я здорова. Також пояснили, які головні тригери хвороби. На сьогоднішній день остаточних причин, чому ця хвороба з'являється, немає. Якщо є спадковість, якщо є якісь фонові процеси, то ці пацієнти можуть набиратися в диспансерну групу і вони є пацієнтами мамологів, і їм бажано проходить дослідження 2 рази на рік. І виявити хворобу легко, додає лікар. Провести самоогляд молочних залоз пальцями по колу, а далі… Пацієнтка, яка знайшла пухлину, повинна звернутися на прийом до лікаря, і лікар виконає їй або тонкоголкову біопсію, або трипан-біопсію, коли береться частинка пухлини і відправляється на гістологічне дослідження. Загалом є 4 стадії раку грудей. 1-у, 2-у та 3-ю можна вилікувати. Прооперувати або ж провести курс хіміотерапії. 4-та ж вже невиліковна. Втім, можна подовжити життя на більш ніж 6 років. Рак молочної залози займає 1-е місце серед онкологічних захворювань у жінок. По статистиці, кожні 30 хвилин у світі реєструється новий випадок. З них до 5% – чоловіки, кажуть в обласному онкодиспансері. На Дніпропетровщині ж на рак молочної залози хворіють 83 людини на 100 тисяч. При правильному лікуванні одужують до 90% пацієнток. Утім, 24% помирають. Традиційно саме жовтень вважається місяцем боротьби з раком молочної залози. Його називають рожевим. Чому, пояснюють медики. Ініціатива була з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я. Рожевий – це тому, що символом цієї акції є саме рожева стрічка, тобто підтримка тих жінок, тобто це символічне поєднання суспільства з тими жінками, які перехворіли. Протягом наступного тижня кожен охочий може звернутися до лікарів онкоцентру та пройти обстеження, аби подбати про себе та вберегтися від недуги. Альбіна Гриненко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».